І так, грався я тут із скульптом трошки в блендері. Так, контролер застосуємо ретопологію. Все так класно. Ну, поясніть мені, будь ласка, хто в курсі, як у блендері впорядкувати оці броші. От у мене, наприклад, є брош дров. У мене тут мільйон з чим-то кісточок. Як їх посортувати по категорії? Як тут додати категорію? От підкажіть мені, як? От я беру кісточку, наприклад, хочу додати, даю, все класно. Мені треба дерево, мені треба вспоминати, як воно дерево англійське. Листати тут 150 разів, навіщо? Є вже, я знайшов, що є вже в Asset Browser, додали можливість додавати кісті. Якщо я правою кнопкою щелкну, нажму Mark Asset, от воно додалося в Asset Brush. Тепер, що я роблю? От, наприклад, в мене вибрана друга кісточка. О, виберу зараз стандартну кісточку, Sculpt. От стандартна кісточка. От у мене стандартна кісточка. Або зовсім друга включена, там, Clay Strip. Так, Ctrl-Z, зараз відміню все. От я хочу малювати цією кісточкою, наприклад, в Asset Browser у мене. Я її вибираю. А вона не міняється. От яким чином вибрати ту? Правою кнопкою тут от очистити Asset. Clear Asset, Fake, Refresh Asset. Display Slides, ну це розмір іконки. Нічого тут немає. Так, в настройках тут шлях, теги. Копірайт теж нічого немає. Як керувати ними? Перетягувати сюди? Сюди не перетягується. Перетягувати сюди кісточку? Не перетягується. Вибрати цю кісточку і якось от в туз? Не працює. Взяти, може це на текстуру перетягувати? От ділаю текстурну кісточку, перетягую. Не працює. Може це не робить в режимі скульпта, може це треба тільки в режимі тільки з текстурпоінтом. Включаю режим текстурпоінта. Включаю Shift F1, Shift F1. Включаю current файл оцю кісточку. От перетягую сюди. Сюди не можна перетягувати. От брош. Сюди теж не перетягую. Як броші додавить в Asset Browser? От, хто знає? Чи це недороблена ця функція, чи перероблена, весь інтернет-блазив немає. От така біда в мене. Другий день я це питаюся гратися, от, допустимо, з кістечки, вже придумав, як би я їх посортував, ну... Може отут follow preferences, link, зв'язь, ну я не думаю, що... І сюди ж вона наче перетягується. От же ж перетягується. Може треба з контролом, з шифтом. Де це почитати? Правою кнопкою підказки немає. Не знаю. Коротше. Як це робити? Непонятно. Ну, тут понятно, як вибрав текстуру тут вручну. А як оцю текстуру, наприклад, оцю текстуру назначити? Ні. Двойний щелчок, тройний. Ну, OpenBlend файл, він вже в мене відкритий, ну, по суті. Ні, це current файл, ось він відкритий. От така біда.